Слава вам, слава Варда для YouTube-каналу Інтерспорт Україна. Ну, нарешті, довгочекане літо тут. А значить, сам час активно проводити його разом із друзями. І давайте собі трошечки дамо уявлення про слово «хайкінг». Що це і чим воно допоможе нам влітку. Отже, хайкінг. По суті, це піше подолання довготривалого природно створеного маршруту. Це може бути один, а чи то кілька день походу. Відтак вам не дуже потрібний великий міський рюкзак чи надто багато провізії. А значить, хайкінг – прекрасний варіант подорожі на вихідні. Це допомагає перезавантажитися від міської метушні, а ще покращує кровообіг і зміцнює м'язи, адже маршрути все ж таки тривалі. Так куди ж вирушити на хайкінг? По всьому світові тисячі різноманітних маршрутів: Америка, Європа, Азія. Але цього літа ми будемо з вами досліджувати рідну неньку Україну. Тут у нас по вінцях хайкових стежок. Оверла, озеро Синівір, водоспад Шипіт, скелі Довбуша, гора Гімба, національний парк Асканія Нова. Я певен, що і поруч із вашою місциною проживання є чи каньйон, чи кар'єрчик, чи топак, стежечка, де можна хороше хайканути. Напишіть, будь ласка, про це нам тут у коментарях і поділіться своїми маршрутами. Ех, насолоджуйтеся спекотним літом, хайкуйте у власне задоволення і займайтеся спортом. А ми допоможемо. Інтерспорт Україна. Спорт для людей. Слава вам!